Вітаю! Це дайджест МВС України. Ми розкажемо про роботу підрозділів міністерства за тиждень. Важкий артилерійський обстріл по дітях. 17 січня у Донецькій та Луганській областях збільшилася кількість порушень припинення вогню. Під обстріли попало багато населених пунктів цих областей, але найцинічнішими були обстріли дитячого садка і школи на Луганщині. У момент обстрілу дитячого садочка 20 дітей саме снідали в їдальні на другому поверсі. Кицуня, де твоя шапочка? На щастя, постраждалих серед малечі немає. Проте троє працівників садку, дві жінки та чоловік отримали контузії. У школі на Луганщині постраждалих від обстрілу немає. Під час обстрілу у приміщенні знаходились 30 учнів та 14 осіб персоналу. Діти та дорослі були змушені рятуватись у підвалі школи. Також цього дня під час обстрілів у Мар'їнці осколкове поранення отримала 65-річна жінка, яка перебувала на зупинці громадського транспорту. Потерпіла доставлено до медичного закладу. Отримали поранення і двоє військових поблизу Авдіївки та села Травневе. Денис Монастирський обговорив з послами Великої Сімки безпекову ситуацію в Україні. Під час зустрічі насамперед йшлося про обстріли населених пунктів на Луганщині, здійснення російськими окупаційними військами. Також міністр внутрішніх справ України розповів делегації про навчання сил і засобів МВС, які пройшли цього місяця на Київщині та Херсонщині. Під час зустрічі з делегацією надзвичайних та повноважних послів міністр внутрішніх справ висловив вдячність урядам країн Великої Сімки за послідовну та незмінну підтримку суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України. А також запропонував проводити щотижневі онлайн-зустрічі з послами Великої Сімки в Україні з метою актуалізації інформації про стан України. Президент України нагородив співробітників МВС за бездоганну службу. У заході також взяв участь міністр внутрішніх справ Денис Монастирський та дипломатичні представники іноземних держав. Міністр внутрішніх справ зазначив, що на захисті безпеки громадян України стоять надзвичайно професійні спеціалісти системи МВС, які злагоджено діють для своєчасного та ефективного реагування на дестабілізаційні фактори. Також в рамках робочої поїздки президент України і міністр внутрішніх справ оглянули морський кордон у зоні проведення ООС. Голова держави і очільник МВС ознайомились з порядком бойового патрулювання кордону та організацією морської охорони. Володимир Зеленський заслухав інформацію щодо виконання завдань підрозділами в українській частині вод Азовського моря. Президент привітав військовослужбовців і подякував їм за службу. У свою чергу міністр внутрішніх справ відзначив високий рівень організації і злагодженості у роботі морської охорони. День єднання у МВС. 16 лютого з планом заходів, затвердженим указом президента України про невідкладні заходи щодо консолідації українського суспільства, на території Міністерства внутрішніх справ відбулася урочиста церемонія підняття державного прапору України та виконання державного гімну. У заході взяли участь керівництво та працівники апарату міністерства. Почесне право підняти державний прапор України було надано правоохоронцям системи МВС. А курсанти та студенти закладів вищої освіти МВС провели флешмоб «UA разом». З нагоди Дня єднання близько 8 тисяч курсантів, студентів, ліцеїстів та співробітників закладів вищої освіти МВС взяли участь в урочистостях. Єднаючись, представники закладів вищої освіти МВС сьогодні продемонстрували усьому світу незламність українського духу, гідність, віру у власну країну та готовність дати відсіч ворогу. Останнім часом у ЗМІ поширюється інформація про те, що громадяни України масово оформлюють паспорти для виїзду за кордон. Нібито ажіотаж розпочався після початку евакуації громадян інших держав з України через зростання загрози з боку Російської Федерації. У Державній міграційній службі України проаналізовано ситуацію щодо кількості оформлених закордонних паспортів у період з 1 січня по 15 лютого 2022 року. А також аналогічні періоди 2019, 20 та 21 років. Як бачимо з графіку, ажіотажу на отримання паспортів для виїзду за кордон не спостерігається. У Києві відбулася перша національна конференція з питань запобігання та боротьби з незаконним обігом зброї, боєприпасів та вибухових речовин в усіх його проявах. Захід проходив у рамках спільного проєкту ОБСЄ та Міністерства внутрішніх справ України. Наразі вперше за часів незалежності України
Наказом МВС затверджено положення про єдиний реєстр зброї як підсистему єдиної інформаційної системи. Команда міністерства продовжує активно працювати над його повноцінним запуском та розширенням функціоналу. Єдиний реєстр зброї забезпечить ефективний контроль всього циклу використання зброї, прозорість процесів ліцензування, надання дозволів, придбання, володіння, перевірки та знешкодження. Сьогодні ми хочемо познайомити вас із прикордонницею, старшим лейтенантом Надією Олєєвою, начальником групи інспекторів прикордонного контролю відділу прикордонної служби «Одеса Аеропорт». Надія народилася у родині прикордонників і з теплом згадує дитячі роки, які були для неї вирішальними у виборі професії. Ми дуже пишаємося кожним працівником системи МВС і дякуємо за службу. Далі спецпроєкт «МВС – це люди». Старший лейтенант Олєєва Надія, начальник групи інспекторів прикордонного контролю відділу прикордонної служби «Одеса Аеропорт». Я вважаю, що дитинство в житті кожної людини відіграє дуже важливу роль, адже саме в дитинстві ми обираємо свою професію. Як проходить дитинство у дівчинки, яка народилася в прикордонній родині, я вам скажу, що дуже круто. Мене навіть іноді запитують, чи не народилася я в зеленому береті. На даний час моя мати проходить службу в Подільському прикордонному загоні. І я вам скажу чесно, що треба мати хист, щоб підтримувати обрану професію, вірно служити державі та підтримувати сімейне вогнище. Але самим яскравим прикладом для мене був батько. Чітко пам'ятаю, ранок, комендатура, вишикуваний весь особовий склад. І тоді маленька дівчинка в рожевій сукні подумала, чи змогла б я колись так командувати. А зараз я в званні старшого лейтенанта залучаюся в прикордонний наряд старшої зміни прикордонних нарядів. І в мене є зміна прикордонних нарядів з 25 військовослужбовців. Але вони не зміна прикордонних нарядів, вони моя сім'я. Після закінчення школи я отримала 2 вищі освіти. Але пов'язати своє життя з Державною прикордонною службою України я чітко вирішила у 2017 році. Вересень 2017 року, і я в званні молодшого сержанта вперше потрапляю в Одеський аеропорт. Такого відчуття ейфорії в мене, мабуть, не було ніколи. У 2019 році мені випала нагода потрапити на навчання до головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби для отримання офіцерського звання. І вже в червні 2019 року я отримую своє перше офіцерське звання лейтенант. Це дуже круто, це дуже потужно бути офіцером Державної прикордонної служби України. І знаєте, дуже чітко розумієш рівень відповідальності своєї роботи. Адже головні якості нашої професії – це увага та зосередженість. Ми здійснюємо оформлення пасажирів, ми виявляємо недійсні та підроблені документи, ми затримуємо злочинців. Прикордонники перші зустрічають людей, які повернулися на батьківщину, та останні проведжають людей за кордон. Перші з честю – це про прикордонників. Ми розповіли про всі події, які були підготовлені за тиждень. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті. Бережіть себе. Побачимось.